Нещодавно в місті відбулися збори, на яких були присутні депутати обласної ради та громадськість міста. На жаль, нас, представників ЗМІ, на це зібрання не покликали. Ми дізналися, та люди звертаються постійно на телестудію з новиною, нібито кардіологічне відділення першої лікарні збираються закрити або перенести до другої лікарні. Саме це ми з'ясовували сьогодні в першій лікарні. Насправді це не так. Ніхто не збирається закривати ні кардіологічне відділення, ні інфарктне. В міській лікарні номер 2 два відділення. Одне займається гострою коронарною патологією. В першу чергу це інфаркти міокарда, нестабільна стенокардія, гострі порушення серцевого ритму. І друге відділення, власне кардіологічне, воно займається в основному хронічними хворими з захворюваннями серця. Мова йде про те, що планується реорганізація медичної служби міста. І от 30 вересня це було представлено всьому місту. Точно це називається презентація проєкту створення Білоцерківського госпітального округу. Цю концепцію представляла лікар Бігарі. Ну і згідно цієї концепції, інфарктне відділення планується перевести в міську лікарню по вулиці Сімашко, тому що планується ту лікарню зробити лікарнею швидкої допомоги. А лікарня номер 1, де знаходиться зараз інфарктне відділення, планується, що це буде лікарня планового лікування хворих. Але інфарктне відділення створювалось таким, як воно зараз є, роками. І створено ідеальні умови для госпіталізації хворих. Ворота лікарні, через 10 кроків в'їзд, вхід в інфарктне відділення. Буквально через 5 кроків реанімаційний зал. Ще через 5 кроків лабораторія Інституту серця Київського, де робиться аортокоронарографія і стентування. Реанімаційний зал, по обидві сторони від нього по дві палати, блок інтенсивної терапії. Згідно ж концепції, яку представила пані Бігарі, інфарктне відділення планується розмістити аж на 8-му поверсі міської лікарні номер 2. Ну, перед цим я ходив до Павла Михайловича, завідуючого міськздороввідділом. Він казав, що будуть старатись зробити інфарктне відділення на першому поверсі стаціонарного корпусу лікарні номер 2. Але я знаю умови ті, що там є. І таких умов, як у нас створені для лікування хворих, там просто технічно неможливо зробити, навіть якщо це перебудують. На ту перебудову підуть сотні тисяч гривень, сотні тисяч. А все рівно не буде таких умов, як у нас. Ну, я розумію, що реорганізація неминуча, але ж метою кожної реорганізації має бути покращення надання медичної допомоги. В цій концепції, що виклала пані Бігарі, навіть тележурналісти там внизу останньою строчкою помітили, що мова йде тільки про збереження лікарняних закладів, про збереження ставок лікарів, медсестер. І жодного слова не сказано про те, що треба покращувати умови надання медичної допомоги, а не просто реорганізацію. Для чого тоді та реорганізація? Чи доречним є перевод саме втрата 3-2 етажів саме в першій лікарні до того, щоб перевести все в один поверх Сімашко, другої лікарні? Ну, я думаю, що цього робити не потрібно. От я навіть Павлу Михайловичу дав, тому що на слух не все добре сприймається, от викладки. Вони звучать так, що, наприклад, поверхом вибору для блоку інтенсивної терапії інфарктного відділення є перший поверх. Що буде в лікарні номер 2? 8-й поверх. Маршрут пацієнта повинен бути якомога коротшим. В міській лікарні це двері блока інтенсивної терапії. І тут же реанімаційний зал. Що буде в лікарні номер 2? Блок інтенсивної терапії повинен бути компактним. Не малим, але компактним. У нас так і є. Реанімаційний зал, великий реанімаційний зал з великою кубатурою.
і зліва від нього, і справа від нього по дві палати інтенсивної терапії. Тобто, якщо з хворим щось трапилось, тут же лікар знаходиться і може надати допомогу, яку тільки можливо. Ну і навряд чи це буде забезпечено в лікарні номер 2. Далі. Лікар інфарктного блока повинен бути максимально близько від приймального відділення і від кардіологічного відділення, тому що його визивають і туди, і туди. Відстані в міській лікарні номер 2 такі, що навряд чи лікар завжди встигне вчасно, навряд чи. І потім уявіть собі маршрут пацієнта в міській лікарні номер 2. Приймальне відділення, довгий шлях до ліфта. Ліфт є ліфт. І потім ліфтом на 8-й поверх. Ну, на жаль, в нашій спеціальності дуже часто все вирішується за 3 хвилини. Якщо за саме 3 хвилини, не 3 години, а 3 хвилини. Якщо за 3 хвилини лікаря не буде поряд, та ще й з апаратурою, на жаль, часто все кінчається погано. Тобто перевод інфарктного відділення в умови лікарні номер 2 вважаю недоцільним. Во-первых, тут стабільний колектив вже. Стабільна це саме поліклініка. І вже є що, так оттуда ж направляють нас одинок сюди. Поэтому, звісно, ми проти того. Вот. Тут вже колектив якийсь сложився, грамотний все. Всі ми їх поважаємо, і вони нас. Так що тут, як той казав. Ми проти цього. Все буде залежати не від міста, а буде залежати від рішення Кабінету міністрів, рішення Міністерства охорони здоров'я, яке в ближайший час подасть бюджет медицини, і в ньому буде видно, яка буде структура, що може оставатися на місцях. То, що ми знаємо чітко, це буде статися первинна ланка, вторинна ланка – це у нас Сімашка або лікарня інтенсивного лікування, інфекційні, тубдиспансери, психоневродиспансери. До якого рівня вони відносяться буде сьогодні, все це непонятно. Тому ми сьогодні не робимо ніяких кроків, нікого нікуди не переносимо. Але якщо на то буде воля держави, вибачте, місто нічого зробити не зможе. Буде структуризація підрозділів чітко по своїм узловим направленням. Кардіологія, згідно, опять же, тенденції Міністерства охорони здоров'я, біля церкви в госпітальному окрузі планується лікарня інтенсивного лікування, яка сьогодні знаходиться, буде плануватися на території другої лікарні. На Семашка. Тому кардіологія з всіми службами, які рядом з нею йдуть, планується перевести дійсно в другу лікарню. Тому що по всім потокам, по всій інтенсивності лікування первинна допомога невідкладно буде надаватися там. Але це все плани, які сьогодні ще не винесені ні на рішення виконкому, ні на рішення сесії, це просто працює експертна група, і київська, і депутати обласної ради, і управління охорони здоров'я працюють над цим, щоб оптимізувати і зробити людям більш полезніше, а не наша скоро їде то на першу лікарню тут не приймають, потім іде на другу, повинна бути висадка, чітка логістика дороги. Ми знаємо, що пацієнт, він іде туди чітко, його приймають в течение 3 хвилин, його доставляють уже в відділення, йому оказують допомогу, при тому качественно і при тому дуже інтенсивно. Оцей корпус, я учасник будівництва його, цього корпусу, ще давним-давно було. І коли він, цей корпус терапевтичний, в експлуатацію вводилося, то ми знали, тоді був жандар Володимир Іванович за відділенням. Будували цей корпус для чого? Щоб місто було із заходу, і сходу в центрі. Заріччя теж, щоб було, сюди люди були. Тобто географічно воно повинно бути тут на місці. А Сімашко теж будували його там, але ж там, розумієте, один кінець. Попробуй з Ліванівського туди добратися, інфарктнику, попробуй його довести і так далі. Тому оцей, думаю, що цей корпус, це терапевтичне, воно на місці, його треба зберегти тут.
Починають мешканці Білої Церкви вирішувати, що для них є кращим і як. І чи саме управління наше білоцерківське, чи наші депутати зможуть приймати участь в обговоренні там, в Києві, бо дійсно Київ буде потім вирішувати, як нам краще тут лікувати своїх хворих. Чи ми зможемо тут відстояти свої інтереси? Я вам скажу, що дивлячись на той бюджет, який сьогодні маємо на 17-й рік, ми маємо дуже плачевну картину. І крім фінансування заробітної плати, нічого з центру не прийде. Тобто все стягар ляже на плечі нашого міста, на бюджет, на наших мешканців, які платять сьогодні налоги. І я вам скажу, що професіонали повинні займатися своєю роботою. Я розумію, що люди хочуть участвувати в якихось рішеннях, але рішення може приймати експертна група, яка вважає такі речі. Ви знаєте, ми сьогодні маємо такі показники, коли ми навіть не представляли, що ми можемо вичерпати. Але балансова стоїмость одної ліжко дня, да, це дуже великі гроші. Це десь більше 360 гривень на день в стаціонарі. Це їжа, це медикаменти. І коли ми почнемо це все вважати, то вибачте мені, з якого бюджету піде це? З карману міста? Місто не потягне. Сьогодні вже ми бачимо, що на те, що ми функціонували заклади міста, а в нас їх близько 20, потрібно близько 25 мільйонів гривень з нашого міського бюджету. Подивимося, який у нас великий міський бюджет, а не дуже великий. Це тільки на комунальні послуги. Так? А є ще зарплати, які будуть не до кінця профінансовані, а є ще медикаменти, а є ще куча аварійні ситуації, обладнання. Що ми маємо? Ми маємо дуже велику колосальну нагрузку на бюджет. Тому я вважаю, що обговорення – це дуже хорошо, але професіональне рішення, професіональна відповідальність ляже на тих людей, хто підпише приказ від імені управління, від імені мерії, депутати поставити підписи під своїм рішенням. Це буде правильне рішення. Тут треба так розглядати цей вопрос многогранно. Чому так не можна так сказати, що... Закрывать, я считаю, конечно, категорически против. Почему? Потому что это создаст массу неудобств для больных. Там именно на Семашко. Почему? Это там лифты, это все. Это вообще и народ, и как эти бабки, детки будут тянуться туда. Это какой это транспорт. Это в принципе непостижимо. Тут коллектив хороший. Все, я считаю, что должно все остаться. Все. Если кто-то хочет что-то использовать, это здание кому-то уже на предназначение, так это зря, конечно, народ поднимется. Так нельзя оставлять. Должно быть все как есть. Дело в том, что сейчас вот это отделение кардиологическое, которое занимает, уже люди привыкли до такой степени, что казалось бы, другого нет. Мы привыкли, что тут врачи, что тут удобно расположение. Что оно существует, как построили, так оно и существует. Что-то новое, я не хочу сказать, что там, допустим, будет хуже или еще-то. Но это абсурд. Если начинается какое-то перемещение, если начинается говорить о том, что там будет краще, что там будет все, это неправда. Это не... И для самих медпрацівників, будем так, и для самих пацієнтів. Это однозначно, однозначно. Потому что если даже взять восьмой этаж, там или что там говорят, куда-то пересели, и выйти там, и все говорят, что это не столь важно. Важно, это тоже важно. Выглянуть в окно, что здесь он парк или что, это тоже важно. Каждый. Тут сама атмосфера уже так сложилась, что тут лечат сердечных больных. Все. Как там будет, ну, я не думаю, что лучше. Вам было бы удобно переехать во вторую больницу, как говорят? Нет, ни в коем случае. Здесь намного лучше. Здесь и врачи, само отношение врачей к людьми лучше, чем в Семашко. Здесь все подготовлено, здесь все есть. Я каждый год теперь ложусь, прокапываюсь без всяких проблем. Даже не приходи сюда, позвонил, себя плохо чувствую, два раза в год. Приходите, места есть, пришел, проверился, если надо, положили, прокапали. Там я не уверен, что так будет. Я иногородний, здесь уже не первый раз. И благодаря этому я живой. Виктор Иванович и вся его команда, которую он создал, это, вот это отделение, это его труд.
Он вложил сюда душу и сердце. И поэтому я против этого. Он сколько спас людей, а на Семашко такого не было ни разу. Поэтому дай Бог, чтобы здесь оставили и не трогали. А если надо, мы поднимем людей. Я завжди за правильний раціональний підхід, а не просто розказує, що ми це когось переводимо. Перевести можна любе і все зробити, але з оптимізацією для кращої допомоги.